В душі я все ж вірю, що моя дитина жива. Благаю Бога, молю Його, що я не можу залишитися сама. Це інтерв'ю ми записали торік, на наступний день після теракту в Оленівці. Неля Шастун, мати двох українських захисників, розповіла нам, що вже втратила молодшого сина під час боїв за Азовсталь. Старшого Микиту росіяни взяли у полон. 29 липня, коли Росія вчинила один із найкривавіших своїх терактів, хлопець перебував саме в Оленівській колонії. На ворожих пабліках з'явились списки загиблих у тому бараці. Представники омбудсмена нам казали, що списки ніким і нічим не підтверджені. Проте ми все одно їх переглядали з єдиною метою – не знайти в них ім'я свого рідного. Сьогодні, коли минув рік після теракту, Неля розповідає, тоді шукала будь-яку інформацію про Микиту. Одного дня від побратимів сина почула слова «Микита схуд, але живий». Вони катують і вбивають беззбройних українських захисників, бо ті воюють за свободу, а вони за рабство. Захисника Азовсталі Микиту Шастуна обміняли торік 31 грудня. Хлопець досі з ненавистю в очах згадує день, коли російські нелюди стратили полонених. Микита знаходився всього за кілька метрів від місця вибуху. Було відчуття того, що щось буде і не дуже гарне з нами. Ось, ну, в першу ніч ми переночували. Тобто на наступну ніч вже в нас прилетіло. Я залишився, я не знаю як, майже цілим. Тобто в мене була там контузія, дрібні осколки по ногам та декілька опіків. Ось. Мене врятувало те, що я у ту ніч, мене дуже було світло з вікна від прожектора, і я переліг головою інший бік ліжка до металевих сходів, і це саме врятувало мені життя. Страшна пожежа. На очах у Микити деякі бійці горіли живцем. Воїн каже, перше, що спало тоді на думку, треба знайти воду, аби загасити полум'я. Я кинув цілу ідею тушити та почав пробувати сітку, щоб витягнути хлопців, показати шлях, щоб виносили 300-х. Ось пробивши сітку, почав біжати до охорони, щоб вони дали якусь допомогу, але ніхто не допоміг. Тобто в перший час нам там кинули просто тряпки. До самого ранку, о 8-й, ми тільки перестали догрузити хлопців на КАМАЗи. Хлопці дійсно помирали від ненаданої до бандичної допомоги. 29 липня вона постійно перевіряла списки загиблих і поранених, згадує Наталія. Жінка знала, її син також в Оленівці. Наступного дня після теракту отримала звістку. Євген загинув. 29 липня. Я не знаю. Воно мене убило, розчавило. Я не сприймала це, вірите, я до сих пір це не приймаю, і в минулому часі про свого сина я та й ніколи цього не прийму, ніколи не скажу, що він був. Тіло Євгена повернули додому торік у жовтні. Його повернули 10-го, я його шукала, я не знала про це. Я узнала тільки 22 червня 23-го року. Здавала ДНК, понятно, що треба було в базу це все зробити, я це зробила. І от перше співпадіння було в нас 17.02, я про нього геть не знала, мені це ж в квітні сповістили. А вже про двойне співпадіння мені сповістили 22 червня. Нашу частинку, я потім вже узнала, возили в Агу, щоб можна було зробити в Нідерланди, щоб можна було зробити стовідсотковий аналіз. Після теракту в інтернеті з'явилися супутникові знімки колонії в Оленівці. Вже тоді, за характером руйнувань, слідчі стали робити висновки. Барак було підірвано зсередини. Тобто українських героїв, які пройшли пекло Азовсталі та звірства російського полону, загарбники цинічно вбили. Згодом стали з'являтися й інші докази воєнного злочину. В бараку 200 було поставлено саме 200 ліжок. Що це була спланована акція зі страти. Я коли переглядала відео з російських пабліків,
і побачила за статурою схожого обвугленого чоловіка на мого чоловіка, для мене було загадкою, чому одні тіла розкидані з відірваними кінцівками, а інші тіла настільки вигоріли. І тільки з виходом мого чоловіка з полону він мені пояснив, що там був цех з металообробки, весь просотаний мастилом. Зроблено росіянами зло щодо теракту з військовими, які вже за законами і звичаями війни, і за міжнародного гуманітарного права, це є особи, які вибули із війни, вони не представляють собою загрози, вони користуються особливим захистом. Розслідуванням страти українських захисників в Оленівці нині займаються фахівці головного слідчого управління СБУ та Офісу Генпрокурора. Один із останніх висновків слідства – вибух у колонії стався внаслідок застосування реактивного термобаричного гранатомета. Рідні загиблих та бійці, яким вдалося вижити у пеклі Оленівки, вимагають справедливого покарання кожному російському като, причетному до страти. Євген Онопрієнко, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».